Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Далі розкажемо, зокрема, про таке. Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» отримав автомобіль «Пежо». В одному з банків Миколаєва чоловік шукав дозу наркотиків та ножицями поранив працівника установи. Державна реабілітаційна установа «Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія» отримала автомобіль «Пежо» для перевезення дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату. На Миколаївщині таких машин тепер 7. В автомобілі 2 місця для закріплення візків та 4 сидіння для батьків. Візок піднімається за допомогою підйомника. Першим спробував зайняти місце в автомобілі 15-річний Гліб Кип'ятков. Я вже гадаю. Держись. Поднялась. Все, заезжает. У нас присутствуют два крючка, которые крепятся впереди и сзади. Мы цепляем за коляску переднюю и заднюю часть. Потом подтягиваем, фиксируем ее к полу, чтобы она не двигалась. Да, потом фиксирую ремень безопасности, как на обычной машине. Тут можно с колясками. Тут такие коляски, что на моих ногах неудобно. Маленькие. А с твоим піском зручно тут? Да. Хлопець займається у центрі з 2005 року. Відвідує його щодня. Ходить до логопеда, психолога, реабілітолога та інших спеціалістів. На візку з дитинства. Раніше їздив до центру машиною, не пристосованою для потреб сина, говорить мати Гліба Дар'я Кип'яткова. Так само маленькою машиною, яка тут була, ну, приходилося виходити з під'їзду на інвалідному візку, там пересаджувати дитину у ту машину, яка була, і потім доїхав сюди, виходити з машини, брати ще одну коляску запасну, і після того тільки можна було заїжджати в цей лів. Якщо ламалася та машина, то приходилося їздити своїм ходом, чи тролейбусом, чи автобусом, який низькопольний. Ну, дуже тяжко було. Вважаю, що коли буде ця машина вже працювати, то буде набагато легше. Допомагатиме дітям піднятися до автомобіля Сергій Іщенко. Чоловік працює водієм 20 років. Каже, має добрі відносини з усіма родинами, які перевозить. Забирає вона, каже, буде забирати кожен день. Забирати вона буде кожен день з 8 і до 9. І забирати з центру з 13 до 14. Це діти, які не рухаються, ті, що їздять у візках. Я буду сам їздити, сам буду допомагати, сам буду обслуговувати інвалідів, допомагати їм. Щодня центр реабілітації відвідують близько 200 дітей. Для нас це нова справа. Такого ще автомобіля не було, але ми будемо його використовувати так, як це потрібно, максимально правильно, грамотно, в інтересах дітей. Ну, це все буде трішки пізніше, треба його ще отримати, скласти графіки, що теж дуже непросто. І вже стосовно цих графіків, вже формувати оцих діток, і щоб вони приїжджали на реабілітацію. Вартість одного такого автомобіля складає 1 200 000 гривень. Придбали «Пежо» за державні гроші. Фонд – це безпосередні виконавці програм для отримання спеціального транспорту. І за рахунок тих штрафних санкцій, які збирають відділення фонду за невиконання підприємствами 4% нормативу створення робочих місць, і є придбання зазначених автомобілів. Для установ це все безкоштовно. Єдине, що їм потрібно, щоб було передбачено в кошторисі видатки на заробітну плату водіїв, на амортизацію, на придбання гручосмазочних матеріалів. А це Hyundai, на якому перевозили дітей раніше. Йому 25 років. Автомобіль не облаштований під потреби людей з інвалідністю. Батьки самостійно заносили дітей до машини. Новий автомобіль у центрі почнуть використовувати після того, як будуть підписані усі необхідні документи. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Протягом поточного опалювального сезону тарифи на теплопостачання в Миколаєві знижені не будуть. Про це повідомили заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська теплоелектроцентраль» Сергій Бородай та директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов. Ганна Рубанська орендує двокімнатну квартиру на проспекті Центральному. Площа житла – 45 квадратних метрів. Минулого тижня отримала квитанцію за теплопостачання на суму 2600 гривень. Зробили перерахунок 200 гривень, вийшло до сплати 2400 гривень. Це дуже велика сума, там весь будинок шокований, всім зробили приблизно такі нарахування. Ганна Рубанська живе з двома дітьми. Жінка говорить, температура у квартирі не підіймається вище 20 градусів, а ціна за опалення підвищилась настільки, що немає можливості сплатити рахунок. Я вважаю, що це неадекватно, я не можу зрозуміти, чому воно різко стало вище. Я бачу просто, що щороку підвищуються ці тарифи, а послуги не стають кращими. Люди скаржаться просто скрізь. Я просто не можу сплатити цей величезний рахунок. В моєї сім'ї немає таких вільних коштів. Я не розраховувала на такий платіж. І все-таки я сподіваюся, що це якась помилка і такий громадський резонанс зробить свою справу. Тобто будуть перераховані нам, якийсь перерахунок нам все-таки зроблять. І до того ж, ну просто мені нема чим зараз заплатити. Я буду чекати якихось змін. Перший заступник генерального директора приватного акціонерного товариства «Миколаївська ТЕЦ» Сергій Бородай говорить, у період з листопада по грудень 2018 року споживачам було нараховано майже 105 мільйонів гривень. Цього року – понад 96 мільйонів, тобто на 8% менше. Сума за листопад була нарахована за середнім значенням, але потім, після аналізу показів лічильників, з'ясувалося, через зниження температури абоненти спожили енергії більше, ніж прогнозувалося. Склалася ситуація, що в листопаді місяці ми не дорахували реального споживання того, що було фактично в наших споживачів. Тому в грудні, коли ми отримали реальні покази лічильників, ми вимушено зробили донарахування за листопад місяць, і ця сума у нас пішла в нарахування грудня. Директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Микола Логвінов каже, порівняно з минулим роком послуги здешевшали. По «Облтеплоенерго» фактично платіжка по квадратному метру прийшла на 9% менше, ніж у грудні минулого року. Нарахування були на 10% меншими. Незважаючи на постанову Кабінету міністрів номер 1082, згідно з якою теплопостачальники у разі зниження ціни на газ могли перераховувати квитанції, цього року такого точно не буде. Постанова 1082 каже, що теплопостачальні організації можуть передивитись тариф, зменшити на ціну діючого газу. Але, враховуючи те, що ПрАТ «Миколаївська ТЕЦ» є ліцензіатом Національної комісії, тарифи, які ми застосовуємо, не можуть бути іншими, ніж ті тарифи, які нам прийняла Національна комісія. У селі Бузьке Новоодеського району Миколаївської області відкрито підрозділ місцевої пожежної охорони. Такі підрозділи створюють для безпеки громадян. Його робота має прискорити час прибуття рятувальників на місце виклику. Тепер про безпеку населених пунктів Бузької, Димівської, Сухоїланецької, Антонівської та Дільничної сільських рад, окрім професійних рятувальників, дбатимуть і добровольці. Зараз в підрозділі 6 бійців. Вони будуть розбиті на бригади та чергуватимуть по 24 години. Попередньо ці люди пройшли підготовку у складі 21-ї державної пожежно-рятувальної частини. На сьогоднішній день вже у нас є майже все. Є в нас автомобіль, є все знаряддя, навіть є піна, і якщо буде потрібно, теж примінимо. Так що ми почти... Як по-українськи, майже бойова частина. У Миколаєві до одного з відділень банку увійшов чоловік, вимагав безкоштовні наркотики. Потім поранив одного із співробітників установи канцелярськими ножицями.
Олена Іваненко знаходилась у приміщенні банку, коли зайшов чоловік. Зайшов молодий чоловік, років 35, запитав старшого, хто тут старший. Вона відповіла, напевно, менеджер. Він запитав, де він знаходиться, вона показала на двері. Він туди зайшов. Через якийсь час звідти вискочив менеджер і почав кричати, на мене напад, викликає поліцію. У банку чоловік вимагав дозу наркотику. Менеджер пояснив йому, що це не та установа. Чоловік схопив ножиці та напав на менеджера. Співробітники банку натиснули тривожну кнопку, до установи прибув наряд поліції охорони. Він вдарив одного з працівників банку в обличчя, а також схопив раптово ножиці, які лежали на столі, та намагався нанести декілька ударів цьому ж працівнику. Працівники охорони затримали його. Коли чоловіка затримали, він пояснив, переплутав адресу, шукав центр надання допомоги наркозалежним. Неподалік справді знаходиться центр надання допомоги наркозалежним, в якому працює програма замісної терапії. Лікар-нарколог Віктор Яновський говорить, у Корабельному районі програму проходять понад 100 людей. Втім, цього чоловіка серед них немає. У нас є шизофреніки, які повиходили із психлікарень, яких зараз не тримають. І плюс вони почали приймати наркотики. Так що я думаю, що скоріш за все щось пов'язано із цим. Тому що я так по фото цю людину не пам'ятаю, не знаю. Якщо б він був у нас на програмі, то він би цього не зробив. Менеджеру банку, який отримав легкі тілесні ушкодження, лікарі швидкої надали допомогу на місці. Госпіталізації чоловік не потребував. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. Нападнику погрожує до 5 років позбавлення волі. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаїв. Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області стартує у Миколаєві. Місце проведення змагань – Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Змагання складаються із трьох турнірів – A, B і C. Турніри проводитимуться за швейцарською системою у 9 турів. Станом на сьогодні зареєструвалося 124 шахісти. Спортсмени з найвищим рейтингом – Пен Лі Мін, який посідає шосту позицію у шаховій таблиці Миколаївщини. Відкриття відбудеться завтра о 16-й годині. Всього ж змагання триватимуть тиждень. У Миколаєві найближчим часом снігу не очікується. До кінця тижня температура коливатиметься від 3 градусів тепла до 2 морозу. Без опадів, хмарно і з проясненнями. Тепла погода, вона пов'язана з тим, що на території України, навіть не тільки України, а всієї Європи, панує атлантичні теплі повітряні маси. Так склалися атмосферні потоки. Тому у нас дуже тепла погода і, відповідно, ми не бачимо снігу. Це було і в грудні, зараз уже половина січня теж снігу немає і таке буде, певно, до кінця січня. Ляльки з білої глини та картини живопису. У виставковій залі міського палацу культури відкрилась друга виставка родини Маркетанів. Олена Міщенко на виставці Олени Маркетан не вперше. Жінка, як і авторка, захоплюється мистецтвом, створює та колекціонує ляльок. Щодо картин чоловіка Олени Маркетан, Олексія Маркетана, жінка говорить, вони суперечливі. Її ляльки, вони такі, як можна сказати, порхають, як повітря можна. От тріо білих оцих янголів, я їх вперше бачила в бібліотеці Гмирьова, вони стояли всі в різних місцях і вони не були в рамках. От тут я побачила їх в рамках і мені це більше сподобалось. Таке враження, наче взяли хмаринку, з неї викроїли ляльку і помістили в рамку. Для мене вони суперечливі, вони виходять за рамки. Тобто ми звикли живопис, в основному це класика, портрети. Тут воно все, воно рве голову, як то кажуть, от сюжети. Дивишся і не знаєш, чи виходить, що автор дає, от мені здається, право вибору додумати сюжет. Ляльки Олени Маркетан або посланці неба, янголи, або міфічні істоти, як їх називає сама авторка, виготовлені із білої глини. Одяг для ляльок Олена шиє сама. У мене дуже багато ангелів. Я робила вже дві виставки, на яких виключно ангели. Час янголів я повторювала два роки поспіль.
з додаванням нових люлюк. І ці янголи, оскільки вони в різні роки робились, вони дуже всі різні. А ця лялька робилась вже напередодні виставки. Я придумала таку тему – парадний портрет. Я хотіла передати контраст цієї парадності, урочистості, багатства одягу і чистоту душі. На виставці представлено 18 робіт Олександри, Маркетан, дочки Олени та Олексія. В композиціях Олександри – елементи пейзажу, умовні простори, іноді персонажами виступають небо і вода. Роботи років три, ну, вони створювалися не швидко, не поспішки. Я б назвала це метафізичні пейзажі такі. Це живописна робота такого медитативного характеру, яка заперечує час. Віталій Маркетан, син Олени та Олексія Маркетан, прийшов підтримати маму та сестру. Чоловік працює режисером у Миколаївському українському драматичному театрі. Каже, живописом захоплюється, але для нього це більше хобі. Це сімейно, тут і сестри моєї молодшої роботи, вона розпочинає тільки свій шлях, і матері ляльки, вона вже трошки більше виставляється. Олексій Маркетан, картини якого також представлені на виставці, 2 роки тому пішов з життя. Мені приємно, що сьогодні було дуже багато його друзів, і всі говорили якось від серця, і дуже тепло його згадували. Це дуже було приємно. Виставка діятиме до 28 січня в експозиції 36 робіт. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому в мене всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.